протидія булінгу, забезпечення безпечного освітнього середовища та взаємоповаги серед учнів, а також налагоджений діалог з вчителями. Педагоги Мукачівської спеціалізованої школи номер 4 пройшли спеціальні курси у рамках програми «Медіаційний патруль». У липні місяці був проведений тренінг у рамках проєкту «Шкільний медіаційний патруль». Даний захід був проведений кандидатом психологічних наук Ольгою Сербовою. Мета цього проєкту було виявлення, запобігання та протидія булінгу. Також цей процес навчання включав розгляд теоретичних питань булінгу, його види, його аспекти і також роботу з асоціативними картками. Дуже було гарною ідеєю показати нам документальний фільм «Булер», за допомогою якого ми могли подивитися реальні дії булера і людину, яку булять. Головною метою впровадження програми у закладі освіти стане стимулювання та розвиток медіаційного середовища задля протидії випадкам насильства у школах краю. Насправді ми пробуємо один з одним знайти якусь спільну мову. Якщо щось, то пояснюю їм. Тим більше, що працює в нас і психолог, і різні вчителі на кожному майже уроці, особливо я на уроці правознавства, пробую показати їм і донести, що таке добре, що таке погане. Найчастіше прояви булінгу фіксують між дітьми, що досягли підліткового віку. Вчителі систематично працюють з учнями, аби вкотре наголосити, до яких згубних наслідків може призвести насилля різкого характеру у колективі. Кожен раз їм нагадувати про булінг, так як це дуже тепер популярна тема серед підлітків, популярна тема для обговорення. Я стараюся їм кожного разу нагадувати, хто такий булер і людина, яку булять. Тобто вони вже в 7 класі знають в своєму віці, як себе потрібно поводити, щоб не було ніяких конфліктів між ними. І я, як класний керівник, завжди готова їм подати руку на допомогу. Учні зізнаються, у їх класах булінгу не місце, тому з повагою відносяться один до одного. Головне, кажуть школярі, це зберігати дружні відносини. Вчителі зі свого боку сприяють творчим проявам своїх вихованців та налагоджують з ними конструктивний діалог. Ця образа може в нього надовго залишитися в серці, в душі, і він може цього не забути. Тобто це буде психологічна травма. Булінг для мене – це дуже погане слово, тому що я не уявляю, як це бути з булінгом, як це, коли тебе ображають. Наша дружба і те, що ми знаємо друг друга і знаємо, що відповідати, як подержати. Ми розуміємо, що психіка людини має бути в нормальному стані, тому дбаємо один про одного. Після запуску практичної частини всі навчальні заклади, які приєднаються до проєкту «Медіаційний патруль», будуть відправляти своїх учнів на тренінг з підготовки медіаційних патрулів для активної участі в цьому заході.